Вітчизняним консулам сьогодні нарешті вдалося зустрітися з трьома пораненими українськими моряками, яких росіяни захопили в Керченській протоці. Про це повідомив очільник українського МЗС Павло Клімкін. Відтепер консули щодня будуть зустрічатися з нашими моряками в СІЗО Москви, щоб перевіряти їхній стан. МЗС Росії лише напередодні вперше зізналися, де тримають військових. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники заблокували прохід у Керченську протоку трьом українським суднам. Коли вони вже поверталися назад, росіяни здійснили тарани, відкрили вогонь на ураження. 24 моряки в полоні в московських тюрмах.